Виктор Пинзенек, партия «Удар», один из самых известных экономистов Украины, профессор, имеет многолетний опыт работы народным депутатом. С 92 по 93 годы министр экономики, с 94 по 97 вице-премьер-министр, с 97 по 2010 годы председатель партии «Реформы и порядок» и с 5 по 2009 министр финансов. Добрий вечір, вітаю. У прямому ефірі на п'ятому каналі програма «Інтерв'ю портрети» з Сергієм Дорофеєвим. Ближайші 40 минут ви получите ответы на вопросы, которые порой задаете сами, и своим рассказом мои собеседники пишут себе правдивые портреты. Виктор Пинзенек. Виктор Михайлович, добрый вечер. Вітаю. Спасибо, что нашли время и пришли. Сегодняшние портреты, они закрывают целый цикл передач, посвященных партиям, которые прошли в Раду. У нас были регионы, у нас была Батьківщина, Свобода, коммунисты почему-то отказались к нам приходить. Вот сегодня «Удар» и вы. Так что это скорее портрет не лично ваш, это портрет политической силы, которую вы представляете. Начнем с истории. В этот день, 1 декабря 1991 года, был проведен всеукраинский референдум и был вынесен только один вопрос касательно независимости Украины. За определенно ответили более 90% граждан. По вашему мнению, вот за эти 21 год Украина укрепилась в своей независимости? Или мы частично растеряли что-то из того, что получили? Какое сложное питання вы задали. Не так легко на него відповісти. Мы очень часто оцінюємо питання ситуации, стану Украины, незалежності и под призмой того стану, в котором мы перебуваємо. И это додає много негативных оцінок. Я хочу принести більше оптимізму до нашого ставлення. Я думаю, що країна відбулася, незважаючи на проблеми, які переживає. Бо я залишаюся оптимістом, незважаючи на те, що я дозволяю собі досить критично ставити до того, що робиться в Україні. Я вірю в те, що здоровий глузд все одно переможе і країна вийде з цієї ситуації. Тому в країні багато проблем треба вирішити, але фундаментальні речі побудови держави в Україні відбулися. Несмотря на те, що ви оптиміст, у мене все-таки буде ін'єкція песимізму, тому що я, мабуть, більше реаліст, як журналіст. Я хочу узнати, по-вашому, головна потеря незалежної України – це що? Упущений час. Дуже... А хто його упустив? У будь-якого события є персоналі. Ну, я не покажу вам пальцем конкретно, хто. Дуже в країні не було головного, яке дозволило країну бачити сьогодні зовсім іншою. Політично запиту на зміни. Це головний дефіцит, якого бракувало всі роки незалежності, його бракує зараз. Запиту на зміни. Цей запит я не маю на увазі людей, які давно цього хотіли і останні вибори це дуже добре підтвердили. Його немає на тому рівні, де приймаються політичні рішення, де приймаються ті рішення, від яких залежить доля країни. Я думаю, що в ході нашої розмови ми зачепимо чимало речей, в яких виникне питання, чому не приймаються певні рішення. Бо нема кому приймати. Немає якраз того, про що ми говоримо. Ну, ви ж розумієте, що це тільки в ідеалі. Законодательний орган, Верховна Рада України – це те місце, куди депутати приходять на роботу для того, щоб приймати закони, чесно працювати і сидіти від і до. Этого не бывает. Практически ни по одному пункту, что я привел. Вы разочаруетесь и в этой раде наверняка. Вы готовы к разочарованию? Все життя моє – це багато розчарувань. Розчаровуєшся дуже багато в людях. Для мене не нова ця ситуація. Я знаю, що там чекає. Це непроста ситуація, але я вірю в ту команду, з якої ми йдемо. Вірю в те, що немає людей, яких хвилює трошки інші речі, ніж ми звикли думати. Слава Богу, такі люди є. До виборів електорат від вас був просто в ударі. Але результати виборів показали несколько іншу картину. Прямо скажемо, ви отримали намного менше, ніж очікували. Ви плечо к плечу йшли з Батьківщиною, а в итоге Батьківщина почти в два рази вас опередила. От лично по вашому мненню, хто виноват і що виновата в такому недоборі, я попрошу вас все-таки бути більш предметним. І, якщо це можливо, називати окремих людей. Ну, я вважаю, ми отримали набагато більше, ніж очікували. Да ви що? Звичайно. Партія, яка не є парламентською, яка не була в парламенті, отримує в три рази більше, ніж прохідний бар'єр. Це перемога. Так вопрос ніхто і не ставив, що ви не преодолієте 5% бар'єр. Річ йшла о тому, хто стане вторим.
Ну, не є це принциповим питанням. Питання, ми ж розуміли, що, наприклад, ні батьківщина, ні удар не здатні самостужки сформувати більшість. Тобто для нас не питання, хто є першим чи більш другим. Важливіше було б отримати ту кількість голосів, яка дозволяє формувати більшість і формувати уряд. Але безумовно ці вибори дали прекрасний результат нашій політичній силі. Вот вы сейчас маскируете эти некоторые неудачи, или вы действительно так считаете? Потому что человек, как вы, человек профессиональный, и не только экономист, но и такой, в хорошем смысле, агрессивный политический игрок, и сейчас говорите о том, что мы получили то, что мы хотели, но это же не так. Звичайно, так. Мы отримали больше, чем хотели. В історії не так багато прикладів, не тільки, я не говорю про українську історію, в багатьох країнах світу, що партія вперше з'явилась в парламенті, 15, майже 19% голосів. Це прекрасний результат. Це досить рідкісне явище. Я оперую мовами, цифрами, а не емоціями. Хорошо. Я тогда вот с такой стороны подойду. Вы говорите, что власть, ну, представители удара, заявляют, что власть украла у вас, кто-то говорит, 1,5, кто-то говорит, 2% голосов. Но вы сами эти проценты им подарили. Вот вы провалили выборы на Востоке, где за пару недель вы отменили финансирование участковых избирательных комиссий в Донецкой области, в Харьковской, в Днепропетровской, в Луганской, точнее, исправлюсь, и в Крыму. Вот я ссылаюсь на копии документов, которые есть на «Укрправде». Вот здесь планшет, мы сейчас можем с вами их посмотреть, если будет желание. То есть вы просто фактически там подарили победу партии регионов. Зачем вы это сделали? Ну, ці вибори прекрасно показали про те, що люди керують, слава Богу, люди показали дуже хороший зразок поведінки, і добре, щоб я наслідували політики. Люди не купились на гроші. Не гроші визначають поведінку людей. Але ви згадали одну дуже тезу важливу, яку я хочу наголосити, що політична сила «Удар» отримала підтримку в всіх областях України, що для нас вкрай важливо. Що є підтримка, в тому числі, в східних регіонах України. Безумовно, якщо якісь питання виникали з фінансуванням, я не є членом штабу і не був у штабі, то я роботою не займався, я чув про деякі проблеми, зобов'язання, які залишились, але я чув зобов'язання погасити всі фінанси, зобов'язання, які має партія перед працівниками, що займалися виборчою кампанією. Давайте з вами поговоримо, хочу з вами поговорити, як зі стратегом. Человеком, который знает не только разные экономические схемы, но и схемы создания крепкого политического бренда. Удар на Востоке, вы сказали, мы везде, наши кандидаты, по всей стране, во всех округах победили. Хорошо. Но если брать статистику по областям, которую также легко могут найти наши зрители, на разных ресурсах, на Востоке удар не вошел ни в одной области в тройку лидеров. Там партия регионов, коммунисты, батьковщина. И меняются местами батьковщины и коммунисты. А разочаровавшихся в партии власти на востоке Украины достаточно. И их забрали как раз коммунисты. И вы понимаете, что сделали они это не просто так. Это вопрос стратегии, технологии. Я об этом. Вы сами отдали Восток или по договоренности? Вот к чему. Я не розумію, про які домовленості говорите. Сергій, вибори закінчилися. Я б хотів, щоб наша розмова вже не зводилася до тих речей, які були характерні для виборчої кампанії. Особливо, коли наші партнери дуже часто цим оперували. Я, перш за все, не вбачаю себе політичним стратегом. Я ніколи не займався виборчими кампаніями. Це не мій профіль. Звичайно, багато роботи можу по самих виборах робити, але я ніколи не займався таким плануванням. Тут є один представитель удара, я тільки к вам можу обращатися. Це не означає, що ви мене почнете питати зараз, як лікувати хворого від якоїсь хвороби, бо це не мій профіль. Очевидно, в нас є фахівці, які краще можуть дати відповідь на ці проблеми, але ми ж не займали перше місце по Україні. Я наголосив трошки на іншому, що дуже важливо, що ми пройшли бар'єр усіх куточках України. Ще дуже важливо, щоб не так багато у нас політичних сил, які можуть сказати, що вони мають підтримку у всіх куточках України. Це важливий елемент для майбутнього країни. Я почему на этом останавливаюсь? Казалось бы, уже выборы прошли, ну почему мы будем сейчас ворошить это прошлое? Но, во-первых, это прошлое совсем недалекое. Во-вторых, это прошлое являет собой природу, фундамент, на котором будет строиться ваше взаимоотношение с вашими же партнерами, с батьковщиной и со свободой в новом парламенте. Поэтому от фундамента зависит сам дом.
Вот я все-таки вернусь к финансированию, понимаю, что это не совсем вопрос по адресу, но опять же, вы человек опытный, и наверняка дадите мне какие-то ответы, я в это верю. Партия сократила финансирование на Востоке, у вас до сих пор, об этом говорил Виталий Кличко, это признавал, долги перед своими штабами по стране, и это когда каждый четвертый в первой сотне списка удара миллионер. Вопрос, который задают зрители, это даже не мой вопрос. Как такое может быть? Есть деньги и есть долги одновременно. Вот просто как вы сами отвечаете, человек, который называет себя ударовцем? Ну, я вже відповів і повторю слова, про які я чув таку заяву від лідера партії, що ці борги будуть покриті. Очевидно, проблема партії, яка не знаходилась в опозиції до влади і знаходилась під постійними ударами, очевидно, мала проблеми з фінансуванням. Був період, коли тиждень партія не виходила з рекламою. Бо не так легко отримати в умовах серйозного політичного, фінансового, адміністративного тиску, який відбувався під час виборів. Але партія свої зобов'язання виконує. Але коли ви згадуєте про минуле, знаєте, не все, що було не так давно, не хотілося, щоб ми переносили на стосунки, які мали місце у відносинах між трьома політичними силами, тому що дуже великою мірою там був елемент виборчих технологій. А не, бо люди, на жаль, про це не знали. Зарабатували друг на другі, да? Очки. Ми не робили цього, і це важлива принципова позиція, яку сповідав політичний удар. Ми дотримались тої домовленості, яка була досягнута спільно на всіх, всіма політичними силами, не поборювання один одного. Я б хотів, щоб цієї позиції ми дотримались завжди. Нас чекають непрості часи, і можливість співпраці в майбутньому дуже важлива для всіх. Пару недель назад героем передачи «Портреты» был один из первых номеров «Свободы» Игорь Мирошниченко. И в этом эфире, это тоже, кстати, как сегодня был прямой эфир, я привел слова Ирины Фарион о том, что ее заповедь, вот я цитирую, первая заповедь – «набить морду удару», и что это политическая попса. Но я не знаю, если вы приводите слова, это вот предвыборные, там, вы дали понять, игры, технологии, то вот такие фразы, уничтожающие, ударные, они, мне кажется, ну, не мне оценивать, конечно, но они просто разбивают вот этот, сводят на нет коэффициент доверия между партнерами политическими. И вот, когда я привел эти цитаты, что ответил Игорь Мирошниченко? Давайте посмотрим вот здесь на экране. Это интервью было сказано до выборов, по-перше. Справді, удару була невизначена позиція до виборів, яка дуже суттєво зашкодила, до речі, цій політичній силі в день голосування. І саме тому Ірина Фаріон досить емоційно висловлювалася. Ми будемо працювати. Політика – це і мистецтво компромісів. Тобто, от ваші друзі в політиці, вони не лізуть за словом в карман. От якщо ви і далі не будете, як вони вважають, чітко, своєчасно і швидко формулювати партийную позицию по ключевым вопросам, Виталия Кличко, его же коллеги, будут также называть политической попсой и не демократом. Что вы думаете на этот счет? Это было сказано до выборов. Знаете, у меня никогда не было раздвоения особи. И я сподіваюсь, нашей политической силы никогда не будет. В будь-якому випадку я бачу чітку позицию. Не может быть такого, что люди говорят одне до выборов, друге после выборов. З наших вуст такого не почуєте. Особливо, коли мова йде про ті політичні сили, якими пробуємо шукати партнерські стосунки. Ніхто не чув, щоб політична сила, наша політична сила, удар це робила. Можливо, це трошки зашкодило, але в політиці мають бути правила. І певні правила. Я вважаю, що політична сила, наша політична сила, удар, покликана довести, що політика може бути іншою. Что политика тоже может быть правила, что политика тоже может быть честной. Подскажите, а что, вот вы говорите, политика может быть другой. А, по-вашему, вот 2-3 пункта, которые в первую очередь нужно изменить в украинской политике. Что лично вы будете делать, работая нардепом? Что менять? Будь завжди честным. Не можно будувати политику на неправде. Она все равно закінчується. Можна неправду один раз виграти, можна два рази спробувати обманути, але в кінцевому рахунку тебе притягають люди до відповідальності через такий інструмент, який ми є вибори. Завжди тримай позицію. І я приємно мені говорити про команду, з якої я зараз причетний, яка тримає позицію і пробує чесно говорити суспільству.
Тогда я не могу не спросить о людях. Поднимается чаще всего, поднимается даже уже не столько журналистами, сколько электоратом. А кто же удар, да? Вот, например, вот только два номера я беру. 28 номер, Павел Рябикин. Как пишет Политрада, Рябикин является владельцем юридической фирмы с офисом в Швейцарии. Он занимался разработкой схем безнаказанного вывода денег из Украины. Я все цитирую. Как сообщается, в его офис в свое время наведывалась американская финансовая разведка. Дальше. 54 номер. Рафаэль Гараян. Разработал схему незаконного получения украинского гражданства. Это тот же источник. Несколько лет назад суд Николаева его гражданство аннулировал. Ну, если сейчас он в списке, надо полагать, что опять гражданство есть. Все это вот открытые источники. И все люди могут заходить и читать, смотреть. И вот что говорит Виталий Кличко. Олигархов за нашей спиной нет. У нас есть репутация, честное имя партии. Вот что делать с такой нестыковкой фактов и слов? Кому людям верить? Знаєте, Сергій, якби я все сприйняв до душі, до серця, що я читаю про себе, то не знаю, чи можна було б витримати це. Я ж бачу багато матеріалів, особливо вони з'являються тоді, знаєте, коли я не був причетний вже до політиці, політики, деякі інтернет-конференції, які проводив, просто приємна професійна розмова. На другий день, коли вже з'явилася тільки інформація, що я в списку удар, характер змінився. З'явились публікації, які кілька років не були. Давайте, тобто, багато публікацій, які з'являються, я їм не вірю. По-друге, у нас справді немає олігархів. У нас немає людини, яка має якісь величезні статки, доход їх оцінюється сотнями мільйонів доларів і так далі. Але найважливіше, по людях треба судити по позиціях. Не так багато часу залишилось. Буквально через місяць, менше ніж через місяць, ми побачимо перші результати позиції. Натискання кнопки людей. Я вірю в те, що наша команда вірна своєму слову, вірна тій довірі, і буде вірна тій довірі, яку висловили громадяни під час цієї виборчої кампанії. Що не подобається вам в ударі? Я не намагаюся вбити клін, я намагаюся краще зрозуміти удар. Тому що слишком діаметральне мнення звучить о вашій партії. Мені комфортно в цій команді. Знаєте, це не так легко для... Я сам не є проста людина. Я не знаю, чи всім комфортно зі мною. Но мне с вами сейчас комфортно, потому Спасибо. Что порой передо мной я вижу собеседников, которые приступают ту черту. Спасибо. Уже, бачите, з одній людині комфортно. Я думаю, що не одній людині. Бо я не проста людина. Я в кому розумію. Я здатний йти на компроміс, але допустимий компроміс. Є межі компромісу, які я ніколи не прийду. Мені подобається команда дискусіями. Що так дуже бракує в наших політичних силах. У нас ведуться розмови з дуже серйозних питань, ми їх обговоримо. В команді готові слухати аргументи. Я не скажу, що ми 100% одностайні у всіх позиціях, але ми в пошуку компромісів, прийнятних компромісів. Я імпонує те, що команда відходить і старається відходити, інколи ще є рецидиви, від того, що, на жаль, хворіє вся українська політика. Політика популізму. Наша мета, не, образно кажучи, не сказати, що ми вас завтра всім нагодуємо. Наша мета – створити умови, коли люди можуть нагодувати себе, забезпечити своє достойне життя і своє майбутнє. Ваші опоненти говорять, тим більше, коли у вас кожен четвертий гривневий мільйонер в списку, то, звісно, ви будете ситі. Я все-таки спросив вас о мінусі. Ви сказали плюси. А чим ви недовольні в ударі? От то, що ви в рамках удара будете міняти. Не для країни, а я партію маю в виду. Ви знаєте, є речі дискусійні, які ми по ходу розмови... Давайте спробуємо щось обсудити хоча б. Я не веду записів чи якихось нотаток за того, щоб говорити... Ви опитний чоловік, я думаю, що у вас і життєдневника немає, все в голові. От відкройте там ту полочку, на яку у вас негатив. Я маю особливе, багато, мабуть, таке систему мислення. Я очищаю свою пам'ять. Оце, що минуло, я завжди стараюсь поменше дивитись назад. Чому? Я дивлюсь вперед, які проблеми треба вирішити. Звичайно, в нас є дискусійні питання, але ми їх вирішуємо. Ми знаходимо спільну позицію. Ви не чули ще про конфлікт, який би міг вийти з нашого середовища. І, сподіваюся, не буде. Але ви зачепили ще одне питання, чи є ризики, що в нас то з'явиться? Які ризики? Ви говорите про можливих тушок, або про кого? Знаєте, якщо говорити про тушки, я думаю, треба тему закрити. Все стане свої на місця. Я думаю, що я маю підстави стверджувати, що ми війдемо в парламент трошки більшою кількістю депутатів, мандатів, ніж ми отримали під час виборів. Яким образом? У нас буде більше, ніж ми вибирали по списку і по округах.
Це приємно, це, що все більше людей починають підтримувати ті цінності і ідеї, які сповідує наша партія. Я розумію, ви говорите про мажоритарщиків. Скільки мажоритарщиків? Все-таки, ну я журналіст, у мене чіткі питання, а ви так все даєте общі відповіді. Будемо йти к чітким відповідям. Два тижні назад не міг би вам сказати то, що ми зайдемо більше. А зараз я про це говорю. Хорошо, тогда, коль сказали А, говорите Б. Как думаете, сколько человек мажоритарщиков могут стать ударовцами? Я бы хотел, чтобы все. Послушайте, вам не предлагали быть министром иностранных дел? Вы умеете говорить все и не говорить ничего. Да нет, я как раз людина цифр, я звикав говорити цифрами. Тогда я жду цифр. Вы меня затягнули в тему, яка не моїм є предметом. А це раз, а по-друге, очевидно, треба дочекатись до дати, офіційної дати початку роботи, бо коли відбуваються формальні речі. Знаєте, я не хотів би, щоб потім виникали спекуляції. Я назвав, 48 буде, а виявиться на 49. То давайте зачекаємо. Ну, я не знаю другого чоловіка, який би так оперував цифрами. Ну, чоловік 5 мажоритарщиків з погонами удара будуть? Ну, яка різниця? 5 чи 2 чи 3? Большая? Да, да ви що? Зараз партія регіонів говорить, нам потрібно 3 до більшинства. Ви говорите, яка різниця 5 чи 10? Знаєте, я не хочу коментувати те, ми звикли говорити чесно і правду. Угу. Я знаю, що є розмови, є домовленості з кількома депутатами. Так. Але давайте зачекаємо офіційних речей. Ми оприлюднимо, ми покажемо цих людей. Хорошо. Тому що з певної частини ми в діалозі ще є. Такий діалог, очевидно, буде продовжуватись навіть після того, як буде сформована фракція. Ну, понятно. Чітко відповідьте, пожалуйста, на вопрос. Ви вважаєте, що вне опозиційної коаліції удар зможе зробити більше? Не зрозумів. Вне опозиційної коаліції удар зможе зробити більше? Чому ви таке питання поставили? Тому що соглашення удар з Батьківщини, зі Свободи не підписало. А що в нас була коаліція? О созданні коаліції в новому парламенті. Давайте вернемось до цієї теми. Хоч ця тема, це був елемент виборів, але давайте дещо з'ясуємо. Що може об'єднати людей? Підписання документу? Напевно, ні. Якщо хтось зловить жінку на вулиці, стань моєю дружиною, то, очевидно, треба запитати саму дружиною. Очевидно, об'єднати мають певні цінності і ідеї. Тобто вас поймали як жінку на вулиці? Ні. Я тільки це приклад наводив, я не про це говорю. Об'єднати людей можуть певні програми дій. От я бачив в документі підписано, є такий закон, як Кодекс економічного зростання. А вам би, Сергію, не хотілося дізнати, що є в ньому, в цьому кодексі? Ми ж підписуємось під тим, що ми будемо приймати такі закони. Ну, я, як економіст, хотів би його побачити. Я його бачив? Ні. Тобто, ми сповідуємо принцип, ми готові йти на єднання, але ми маємо домовитися. Ради чого? Тобто, понятно, ви не дали согласия до виборів на коаліцію, що ви станете в составі коаліції, будете працювати. Чому? Якщо правильно розумію, тому що вам чітко не сказали, какові будуть умови і що ви будете робити. Правильно? Я не хотів би роздувати цю тему. А я хочу поняти. Я досить чітко сказав. Ми направили нашим партнерам програму «Європейський вибір України», де ми передбачили заходи, що ми хочемо робити в українському парламенті. Ми не наполягаємо на тому, що це виключний перелік дій, і ви повинні приєднатися. Це відкрита книга для колег. Що ви пропонуєте? Після цього йде дискусія, йде обговорення програмових засад, програмних цілей, а після того проблема єднання її не існує. Бо ми б хотіли і дуже хочемо цього, щоб така коаліція, яка об'єдналася навколо цінностей, була єдиною монолітною командою. Коли не виникає питання, хто як голосує. Ну просто чим довше ви будете договарюватися, притиратися і розуміти друг друга, тим менше у вас шансів, наприклад, отримати свої комітетські пироги. Опозиція сьогодні в рамках робочої групи по формуванню нового парламенту действуют теми же принципами, говорят ваши оппоненты и оппоненты объединенной оппозиции, что и в шестом созыве встает и красиво уходит, а в этот момент решаются вопросы. Знаете, есть моменты, когда треба хлопнуть дверима. Я не скажу, що це завжди правильний момент, але в деяких випадках краще не бути учасником поділу. В будь-якому випадку я можу сказати однозначно, ділити пироги ні з ким ми не будемо. Тобто не наша мета ділити пироги. Ми сповідуємо чітко позицію. Влада не мета, влада інструмент. Тому коли ми говоримо про... Ми поділили нашу участь у комітетах. Тобто побажання висловили кожен член фракції, в тому числі для можливостей маневру. Ми висловили позицію по кількох комітетах. Відповідно до профілю, інтересів кожного. Ви можете привести конкретні фамілії, які комітети? От, наприклад, «Укрправда» сообщає по інформації цього істочника в ударі.
есть у «Укрправды» свои люди в ударе. Вы претендуете на регламентный комитет для Валерия Крапунцова, иностранных дел европейской интеграции для Ирины Геращенко и правовой политики для Павла Різаненка. Я прав? Ні. Ви знаєте, коли ви сказали, коли я говорив про комітети, я ж не говорив про голів комітетів. Ну, голова комітету – це одна фігура. Ну, це глава. Я говорив не про голів комітетів. От я, наприклад, записався в бюджетний комітет. Я не говорив про те, що я претендую на голову комітету. А чому ви не претендуєте? Та тому що сьогодні я один на 40. Ми розписались по комітету. Ні, ну Пінзеник один, і опит у нього теж. Так, але має рішення, там 400. Крім того, ми досвід непогано відбувається після виборів, мій політичний. І тут так. Ну, є то, я не хочу. Кінь зараз іде тяжка, проста робота. А йде непогано, що вона... Читайте, ви зможете здійснити поліцію, читайте, говорити. Пока. Навпаки, навпаки. Але я говорив про базуєте на цінностях, не поділі бага, поділі недопустима річ. У ваших позиції дії з ваших насентів? 99. Ти для вас? Думаю, що ви можете. Ні, в нас є зброєні сна. Ну, ти ви ще не назовете. На 100%. Цифр, другие цифры. С вам, как экономист, в третьем квартале промышленность падает. Внешний торг по итогам в 6 миллиардов. Золотовалютный рисов на 0,4% сократить данные. И приведена, ну, иные, кто же, такая картина была в Беларуси в 11 году, вот этой ситуации. Украинские дивны. Мы все бачим, я до серьезного стания рік тесно обмінний курс. Я не знаю, в процентах я нарахував, я можу назвати цифри, бо я ними володію, я відстежую ситуацію. На сьогоднішній день валютні резерви країни менше, ніж 24 мільярди доларів. В серпні минулого року вони були 38,5 мільярда. І, на жаль, в цьому плані обмінного курсу я не бачу професійних дій. Навпаки, я бачу спробу боротьби з відьмами, полювання на відьом, боротьби з наслідками, а професійних дій я не бачу. Що непрофесіонального? Паспорт, який був введений, він же не вирішує проблем. Це спроба поборотися з наслідками. Це введення в цих умовах 50% обов'язкового продажу валютної виручки. Ну, Арбузов сказав, що, можливо, вскорі ми і допускаємо відміну. Ну, яка різниця? Ну, її ввели. А скоро невідомо, коли буде. Третя річ. Кілька днів назад введений обов'язкова конвертація валюти від наших людей, які працюють за кордоном. На суму, яка перевищує певний поріг в місяць, у вас без вашої згоди просто конвертують валюту. Хіба ці рішення, вони заспокоюють валютний ринок? Ну, ще 15% грядущі. Знаєте, я свідомо, я пам'ятав про це, не хотів говорити, бо, знаєте, це починає мені нагадувати те, що нас зробили глядачами театру абсурду. І де ми свідками базарної дискусії, 15, 10 і так далі. Чесно кажучи, проблему 15% треба задавати на економісту, бо вона нічого до економічної теми не має. Чому? Є проблема з обмінним курсом. У мене трошки інші цифри, бо я уточню деякі цифри. У нас є дірка в торгівлі зовнішній. Вона мінус 11 мільярдів за 9 місяців. Мінус. Ви назвали торгівлю товарами і послугами. Я говорю торгівлю товарами. У нас є борг 60 мільярдів доларів, який треба вертати в найближчі 12 місяців. Мільярдів доларів. Резерви 24 мільярди. Є фундаментальний дисбаланс. Хіба введенням таких дій цей дисбаланс ліквідовується? Смотрите, по вашому мнению, ніякі дії такого кардинального характера, которые смогут что-то изменить, этих действий нет, вы считаете. Ваш прогноз, что будет с курсом гривны? С курсом доллара? Якщо такого роду дії будуть триватися і не буде правильних професійних дій, то нас чекає серйозна девальвація національної валюти. Скільки може стоїти долар? А цього ніхто не вгадає. Прогноз можна будувати, коли ви бачите логіку дій. А ви логіки не бачите? Знаєте, я в найгіршому сні не міг собі уявити, що на серйозному державному рівні буде обговоритись ідея встановити податок за кожне сказане слово. Уявляєте, скільки ви нам вже нарахували податку? Бо податок на продаж валюти – такого ж роду податок, як на подих повітря і так далі. Знаєте, от ми згадували проблему політичного запиту. От я на цьому прикладі хочу вам показати. Проблема не варто вийде на яйця. Професійно це рішення мало бути прийнято вже давно. Курс мав бути гнучким. Він мав коливатися і в одну, і в другу сторону. Цей курс би сам лікував ситуацію. І ми б не мали таких випробувань, коли доводиться гадати курс. Бо тоді легко можна було прогнозувати курс. І б девальвація не була такою великою. Але курс би реагував... Так відпустять курс? А я звідки знаю?
Як можна вгадати там, де дуже важко побачити логіку дій? Якщо ми сформуємо уряд, ми зробимо правильні дії. Ну, дайте совет Арбузову. От як? Знаєте, я не хочу бути радником. Дуже погано, коли треба бути радником. Хорошо, дайте совет мені. От я, мені зараз покупати долари всячески? Оце якраз така ситуація, де дуже важко бути порадником. Я можу сказати про свою поведінку. Я не хочу казати, щоб хтось дублював її. Я тримаю заощадження гривні. Я, правда, розраховую на те, що це робиться, що я живу тут не один рік, і я не розраховую на якісь результати протягом одного року. Я не робив цього у 2008 році. Але я розумію стривоженість людей, яка виникає в цій ситуації. Бо ця ситуація, непрогнозованість або невизначеність політики щодо обмінного курсу, вона породжує багато рецидивів в інших сферах. Один з них, наприклад, це божевільно високі ставки по депозитах і кредитах. Ставки, які ніхто не може обслужити. Економіка не здатна при нульовій інфляції обслужити кредити по 25% річних. А причина у політиці обмінного курсу. У мене ще один буде вопрос по економіці, але одразу після Vox Populi Talk Street, це розділ ефіру, де питання задають зрителі. Давайте посмотрим, ось здесь на екрані первым, ми готові. Добрий вечір, моє ім'я Ірина, і в мене до вас таке запитання. Ви потрапили до парламенту завдяки партії «Удар». Скажіть, будь ласка, чи вам щось запропонували такого цікавого? Чи ви стоїте на ідеологічній площині? Тобто людей цікавить, чому ви пішли в «Удар»? В «Удар», чого я пішов, то я знаю. Я не знаю, чого, чого я пішов в парламент. Знаєте, ну, мене важко звабити чимось. Бо є цінності, які вище всього, вище, ніж посада. Знаєте, як з точки зору звичайного життя, краще бути поза з тими стінами. Я на днях побував у парламенті, в якому не був 4 роки. Я не заходив туди жодного разу. І відчув дискомфорт. Масу такого негативного відчуття, якого нема серед простих людей в тому середовищі, які останні 4 роки вернувся. Я не йшов туди за якимось благами, тому що я здатний забезпечити своє життя краще, коли я поза межами політики. Але я погодився на пропозицію, з якою звернувся Віталій Кличко, тому що я знаю цю людину, знаю знайомі з цінностями, які відстоює політична сила, знаю моральні цінності, які сповідає, що для мене є вкрай важливим. Тому я погодився. Ми, звичайно, один одному нічого не обіцяли, крім взаємної підтримки. Второй вопрос, ми готові. Добрий вечір. К вам имеется один вопрос. Скажите, пожалуйста, что должно случиться, чтобы вы вышли из партии «Удар»? Ну, я переконаний, що такого не станеться, але, знаєте, це дуже тяжкий крок. Мені доводилось робити такого роду кроки, коли я виходив з уряду, я виходив з партії, яку я засновую, головою якої був. Це дуже непрості рішення. Очевидно, є причини, коли міністр повинен подавати відставку. Так, а в контексті «Удара»? Що должно произойти, я вже сказав, я впевнений, що цього не буде і не буде підстав для такого кроку. Ну, если каким-то образом будет сотрудничество с партией регионов, для вас что это значит будет? Ну, знаете, я ті догадки, які вже йдуть. Ну, от ми говорили з вами 15% на продаж валюти. Ну, невже основою співробітництва, співпраці може бути якісь цінності, ідеї? Ну, невже ви вважаєте, що я готовий піти в парламент і проголосувати за 15% введення продажу? Або я буду голосувати за закон, який коле Україну, так званий мовний закон, чи я буду голосувати за закон про земельний банк? Очевидно, це не може бути основою доєднання. Наша партія чітко заявила позицію. Ми не будемо в коаліції з партією регіонів. Ну, «Свобода», наприклад, от господин Мирошниченко в програмі «Портрети» сказав, по яким законопроектам голосування партії регіонів і «Свобода» може бути ідентичним? А дай Бог, щоб такі закони були. Якщо б такі закони були, то це якраз є основа єднання. Але ми не бачимо таких законів і не бачимо таких дій. Якщо партія регіонів готова підтримати ініціативи, з якими вийде, ми будемо тільки вітати таку підтримку. Здання «Кореспондент» посчитали, тіньова економіка України б'є рекорди в Європі, її доля 44% від ВВП. Взагалі, посчитати складно, ну, от експерт определили 44% від ВВП. Мимо бюджету пропливають мільярди гривень.
Удар неоднократно заявлял, что вы попытаетесь поставить преграды на пути вот этих вот миллиардов утекающих. Как вы это сделаете, когда на ваших людей уже давят, и это подтверждал ваш лидер, давят на их интересы, и когда оппозиция не имеет большинства? Вот четко и предметно ответьте, пожалуйста, как? Звідки тіньові схеми з'являються? З середовища, в умовах, в яких доводиться працювати. Одне з середовищ, одна з цих умов – це так звані офшорні зони. Бо це не тільки прямі втрати, а тіньові схеми. Офшорні схеми змушують тих, хто хотів би працювати легально, офіційно, працювати в тіні. От ми маємо приклад Лисичанська нафтопереробного заводу, де інвестори втекли, тому що вони не здатні були конкурувати з кооперативом «Лівела», який ввозив без податків бензин і продавав без акцизу, без податків. Тому, а коли ми говоримо про офшори, це не тільки Кіпр, це не тільки зовнішні офшори, це внутрішні. Що ж ви будете робити? Закривати. Офшори? Закривати. І Кіпр в тому числі? В тому числі. Тільки а не... Кіпр, тільки... часть ЄС, вам так просто це не зробити? Ну, не треба. Ну, знаете, с Кипром до цього часу... В свое время, когда были подобные инициативы, позвольте, дополню, со стороны Украины, украинский МИД просил немного отмотать назад и не делать. Ні, не треба. Я особисто в уряді доповідав закон, він дійшов до парламенту, про денонсацію угоди між Україною, вибачте, між Радянським Союзом і Кіпром. От Радянського Союзу нема, а угода між Радянським Союзом і Кіпром існує. Вона стосується України. Цей закон був у парламенті. Він завізований був, пройшов уряд. Він, звичайно, був провалений в парламенті. Те, що недавно підписали угоду, це не той документ, який потребує Україна з Кіпром. Там дірки лишаються. І тому я вважаю, що тут треба зробити перший крок, денонсувати угоду з колишнім Радянським Союзом і після того підготувати стандартну умову, яку Україна має з іншими країнами Європейського Союзу. А що скаже Кіпр, якщо туди не будуть йти гроші? Вибачте, є стосунки зі всіма країнами. А чому ми повинні спокійно дивитись, як наші кошти виводяться в інші країни? Що таке офшор? Ну, якщо ви тільки почнете вот всі свої шаги, да, в частності з того, що обрубите Кіпр, територію, де діє англійське право, і де свій міноритарний пакет захистити гораздо проще, ви, в общем, українські бізнесмени не скажуть вам спасибо. Навіть ті, які стараються платити налоги. Знаєте, по-перше, я не говорив про Кіпр як єдиний офшор. Я сказав про офшори взагалі. Хоча для Кіпру ви, можливо, його добре краще знаєте. По-друге, знаєте, був свій час, коли у нас не було грошових стосунків, був бартер. Із застосуванням такого слова, яке називалось дискаунт, дисконт, що в перекладі на українську мову означає вкрасти. Коли на кожному кроці треба було відкати давати. В українському мові взагалі багато слов, які в принципі означають «украсти». Ну, насправді... В наше время, к сожалению, це так. Насправді це слово «вкрасти». Коли закрили бартер, дисконтні схеми, виявилося, що працювати зручніше і краще. Я пам'ятаю, коли ми скасовували офшори в 2005 році. Так звані податки пільги. Я зустрічався з багатьма людьми, які займаються бізнесом. Всі вони казали, це правильно і добре. Єдине, щоб всі платили. Це дуже важлива принципова позиція. В рівних умовах для всіх створюється можливість і перспектива. Знаєте, в таких умовах, в яких працює, хто б не був, ти сьогодні, можливо, маєш якусь віддушину, особливі умови, завтра в тебе їх не буде, а повинні мати всі, бо від цього залежить доля країни і людей, які в ній живуть. У нас залишається 2 хвилини, а 1 хвилину я у вас попрошу взяти, ви поймете, чому. А сейчас будет последний вопрос, и попрошу вас уложиться в эту минуту. Киев для удара стал Сталинградом. В 8 округах победили представители объединенной оппозиции, которые, кстати, раньше удар просил сняться в пользу своих. И всего из 13 столичных округов удар победил в 1. Вот для партии, лидер которой претендует, или, поправьте меня, претендовал на место мэра, ну, это грустно. Та нічого подібного. Київ показав прекрасні результати і підтримку удару. Один проти 13 – це прекрасний результат. Знаєте, подивіться по результатах, скільки ми отримали голосів. І попередні вибори. Це чудова підтримка.
Але я взагалі хочу сказати, що Київ виявився унікальним містом з точки зору висловлювання позиції. Знаєте, те, що виграли, ми раді, що виграли наші партнери, якими будемо в опозиції йти. Що стосувалося поділу округів, я не хочу зупинятися на них, бо там були чіткі домовленості, і ми діяли відповідно домовленості з нашими партнерами. Не на всі мої питання ви відповіли, але буде день, буде піща, наступить 12 декабря, і ми посмотрим на всіх і на все. Це був портрет удара, який написав Віктор Пинзеник. Благодарю вас, що прийшли. Спасибо вам. Но это еще не конец. Вчера был памятный для меня день. Церемония «Телетриумф», победа в номинации «Интервьюер». И ограниченное время этой церемонии не позволило мне назвать всех тех людей, которые вместе со мной делают передачу «Портреты». Вот я сейчас бы хотел это сделать. Это шеф-редактор Владимир Мжельский. Это редактор по гостям Галина Соловей. Корреспондент программы Юлия Фингарет. Режиссер программу «Портреты» Андрей Иваненко. Это аналитик Матвей Никитин, ассистент режиссера Сергей Газин, стилист Ирина Самохвал. Я хочу поблагодарить вас, дорогие коллеги, и сказать спасибо всем нашим зрителям. «Портреты» с Сергеем Дорофеевым. Спасибо, что смотрели и думали. Будет новая суббота и новый герой. Хороших выходных вам. До свидания. Благодарю вас. Все, спасибо вам.